9:00 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 2500 нових інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. 166 людей померли. Ушпиталили напередодні понад 1000 хворих. Одужало майже 8000. Найгірші показники поширення коронавірусної інфекції на Донеччині, Дніпропетровщині, Харківщині та в Черкаській області. Від початку вакцинальної кампанії щепили проти ковіду 756 тисяч українців. 290 людей отримали дві дози вакцини. За добу у світі зафіксували 670 тисяч нових заражень коронавірусом. З них більше половини в Індії – 355 тисяч. На другому і третьому місцях – США і Бразилія. У Штатах уже наступного тижня почнуть вакцинувати підлітків від 12 до 15 років. Напружена ситуація у популярній серед українських відпочивальників Туреччині. Понад 24 тисячі нових інфікованих. Загалом від початку епідемії у світі на ковід захворіли майже 154 мільйони людей. Близько 3 мільйонів померли. В Індії, де щодня фіксують рекордну кількість смертей від ковіду, в лікарнях катастрофічно бракує ліжок і кисню. Під шпиталі переобладнують навіть вагони потягів. І вплинути на ситуацію не в змозі ані вакцинація, ані допомога всього світу. В аеропорту Нью-Делі один за одним розвантажують літаки з різних країн світу. На борту цінний вантаж – апарати штучної вентиляції легень, кисневі концентратори і медикаменти. Допомогу Індії вже надіслали Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Бельгія, Сінгапур, Узбекистан та ще понад 40 держав. Це найбільший пакет допомоги, який Франція надала іншій країні за весь час пандемії коронавірусу. Тут обладнання, що допоможе забезпечити автономне функціонування індійських лікарень. Кожен із таких концентраторів зможе забезпечувати киснем 250 ліжок протягом 12 років. Ситуація в Індії залишається критичною. Щодоби в країні реєструють майже 400 тисяч нових випадків зараження. І щодоби хвороба забирає життя більше, ніж 3 тисяч людей. Лікарні переповнені, кисню не вистачає. Кисню немає. Я попросив мати лягти на живіт. Можливо, так їй стане трохи легше. У неї сатурація 70. Тільки в цій лікарні Нью-Делі через нестачу кисню напередодні померли 8 людей. Нову партію до клініки доправили запізно. Ми благали привезти кисень, знайти його, де тільки можна. Ми використали все і десь 40-45 хвилин були без кисню. На жаль, ми не змогли врятувати життя 8 людей. А в лікарні міста Чамрайнагар кисню не було 2 години. За цей час померли 24 пацієнти. Нам зателефонували вночі і сказали, що наш родич не отримує кисню. Він 2 місяці тому одружився. Хто тепер піклуватиметься про його родину? Під тимчасові лікарні облаштовують потяги. В одному вагоні планують розміщувати 16 пацієнтів. Ми переобладнали під ізолятори 11 вагонів. Окремий вагон буде для медперсоналу. В кожному по 2 балони кисню й охолоджувач повітря. Паралельно в країні триває масова вакцинація населення. Імунізують 2 препаратами – Covaxin та Covishield. І попри те, що Індія є одним із найбільших виробників вакцин у світі, наявних доз все одно не вистачає. Тетяна Лугунова, телеканал «Інтер». Індійський штам коронавірусу дістався Польщі. Інфекцію виявили у дипломата, якого через погіршення епідситуації в Індії разом з родиною евакуювали з країни. Він уже тиждень перебуває в одній з варшавських лікарень. Як зазначили у ВООЗ, агресивний індійський штам може становити загрозу навіть для тих, хто перехворів або щепився. 9 обстрілів за минулу добу зафіксовано на Донбасі. По оборонцях із Києва і Луганського ворог бив зі стрілецької зброї, а захисників Кримського накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Втрат серед наших військовослужбовців немає. Про всі порушення українська сторона повідомила представників ОБСЄ. Масштабна пожежа спалахнула в центрі Одеси. Загорілася будівля, в якій містилися ресторан і готель. Зайнялася тераса. Полум'я швидко охопило верхній поверх і перекинулося на сусідні будинки. На місце прибуло 5 пожежних машин. У 2 працівників ресторану рятувальники виявили незначне отруєння димом. Їх евакуювали. За даними ДСНС, вогонь охопив майже 100 квадратних метрів. Причини пожежі з'ясовують.
На трасі Луцьк-Львів обвалився міст через річку Західний Буг. Це сталося поблизу села Гайок на Львівщині. Потерпілих немає, однак траса національного значення перекрита. Для водіїв склали схеми об'їзду. В соцмережах ще раніше люди скаржилися на аварійний стан переправи. Що спричинило руйнування мосту, з'ясовуватиме спеціальна комісія. Учні однієї з буковинських гімназій не можуть відвідувати уроків фізкультури. В закладі немає спортзалу. До слова, саме там, у селі Клішківці, навчався перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Докладніше про це наші кореспонденти. Найбільша мрія учнів та вчителів гімназії у Клішківцях – мати спортзал. Коли навчальний заклад будували у 1952 році, його чомусь узагалі не передбачили. Нині погода дозволяє займатися на вулиці, на старому майданчику. Проте, коли дощ чи сніг, діти змушені сувати парти і виконувати фізичні вправи посеред стільців та столів. Нам потрібен спортзал, бо зимою плохо ходити на двір, а в класі мало місця. Треба побігати десь. На спортзал у Клішківцях чекають вже кілька поколінь учнів. Віталій закінчив гімназію 20 років тому, а нині тут навчається його донька. Як і мені тоді хотілося, так і моїй дитині, і доньки теж зазвичай. І зараз вона би хотіла займатися у спортзалі. Ми готові допомагати фізично, матеріально і коштами, щоб він був. Чи не найважче вчителям фізкультури? Вони змушені підлаштовуватися не під навчальний план, а під примхи погоди. Викручуються із ситуації, як можуть. У дверях класів встановили турніки для підтягувань. А взимку більшу увагу приділяють шахам і шашкам. Деколи це нагадує, знаєте, післявоєнний або довоєнний час, коли діти гралися або у футбол, або, скажімо так, ганяли м'яч по полю, але то було зовсім інший час. Ми живемо у 21 столітті, діти мають бути в комфорті, діти, батьки приводять дітей до школи, так, і хочуть, щоб школа якби давала то навчання і той комфорт, який має бути. Директор гімназії каже, вирішувати проблему взялися лише 5 років тому. Ціна питання – 13 мільйонів гривень. Поки вдалося тільки виготовити проєктно-кошторисну документацію. Освітяни неодноразово просили чиновників виділити гроші. Писали до облдержадміністрації, Кабінету міністрів і навіть президента. Відповіді в листах які? Співпрацювати з місцевою владою, шукати кошти співфінансування місцевого бюджету, можливо податися на програму «Спроможні школи», ну, велике будівництво, тобто в такому плані. Місцеві чиновники пообіцяли допомогти, щоправда всю суму бюджет громади потягнути не може. Ми як з місцевого бюджету долучаємося таким принципом, що ми готові в будь-якому разі 10% співфінансувати даний об'єкт, щоб діти мали гарно прекрасно займатися в даному спортзалі. Та далі обіцянок справа поки не зрушила. Марія Кагал, Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На Прикарпатті активісти намагаються врятувати трьох бурих ведмедів. Тварин випадково знайшли 2 роки тому в селі Стопчатів на території місцевого підприємства. Їх утримували в жахливих умовах. Утім, забрати клишоногих досі так і не вдалося. Чому, дізнавалася Жанна Дучак. 4 гектари теплиць із коноплями, а поруч маленька клітка, в якій 3 бурих ведмедів – Василь, Василина і Тайсон. Це відео активістка Наталія зняла на телефон майже 2 роки тому. У мене був шок, тому що тварини були голодні, тварини були виснажені, тварини були у маленькій, зовсім маленькій кліточці. І тоді Наталя пообіцяла собі звільнити тварин. Утім, не уявляла, що зробити це буде так складно. Звернулася і в поліцію, і в екологічну інспекцію. У них зразу була мотивація така, що вони не можуть нічого вчинити, оскільки це є приватна територія. Тоді виникає питання взагалі функціонування Державної екологічної інспекції як органа. Уже минуло майже 2 роки, та звірі і досі в клітці. Віддавати ведмедів власники не хочуть, хоча й не мають на них жодних документів. Згідно із законом, на одного бурого ведмедя в неволі має припадати мінімум 200 квадратних метрів, а тут на 3 у кілька разів менше. В них розвивається так звана стереотипія, це хвороба психологічна, тварина може ходити по кругу, мотати головою. І що цікаво, що не завжди вдається вже навіть у реабілітаційних центрах вилікувати цю тварину. Ми намагалися поговорити з власниками підприємства, де утримують тварин. Та ті навіть телефоном спілкуватися не захотіли. Добрий день. Звати мене Жанна, я з телеканалу «Інтер». Я там не працюю. Побачити клошоногих нам також не вдалося. Клітка з тваринами за ось цим парканом. На воротах замок. Всередину нас не пустили.
В екологічній інспекції запевняють, зробили все можливе. Ще у 2019 році були на перевірці, написали висновок про неналежні умови та жорстоке поводження і звернулися до суду. Власників підприємства оштрафували, але у вилученні тварин відмовили. Чому не подали апеляцію, інспектори пояснити не змогли. По-перше, це червонокнижні тварини. По-друге, це не коти, щоб дати якусь якісь кошечок і поїхати повезти їх десь там в зоопарк. Це ціла процедура. У нас не пускали на територію. Не пускавши на територію, яким чином ми можемо і проникнути туди, щоб далі там створити, зробити перевірку. Не впускали на територію тривалий час і представників поліції. Зайти та провести обшуки ті змогли лише нещодавно, після ухвали суду. На даний момент представники Косівського відділу поліції також подали клопотання до суду, вже з вимогою дійсно зробити обшук, але для того, щоб вже вилучити тих ведмедів з території. Активісти і зоозахисники сподіваються, що нарешті ця справа увінчається успіхом. І стопчатівські клишоногі в'язні нарешті вийдуть із клітки і поїдуть у реабілітаційний центр. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Бангладеш катер зіткнувся з баржею. За попередньою інформацією загинули 26 людей. Швидкісне судно з пасажирами прямувало до паромної переправи. Однак наткнулося на баржу з піском і перекинулося. П'ятьох потерпілих вдалося врятувати. Їх ушпиталили. Пошукова операція триває. Рух річкою наразі ускладнений. В Ізраїлі розслідують масову тисняву на горі Мерон, в якій загинули близько півсотні людей. Представники влади заявили про небезпеку, попереджали понад 10 років тому. Зараз намагатимуться встановити винуватців. Усі подробиці далі. Це кадри масової тисняви в Ізраїлі під час церемонії з нагоди єврейського свята Лаг-Ба-Омер. Відзначили його 30 квітня, і це вперше від початку пандемії. У підсумку 45 загиблих, понад 150 травмованих, серед них діти. Паніку та тисняву спровокував обвал трибун під час фестивалю, який традиційно влаштували на горі Мерон. Влада вже відреагувала на цей інцидент. Ми проведемо спеціальну перевірку. Вона передбачає розслідування обставин, які призвели до цієї трагедії. Держконтролер Матаньягу Енгельман додав, у 2008 та 2011 роках відомство вже публікувало звіти, у яких йшлося про те, що масове паломництво на горі Мерон небезпечне, а територія навколо могили єврейського мудреця рабі Шимона Бар-Йохая не пристосована до зібрання десятків або сотень тисяч людей. Окрім того, в одному зі звітів було вказано, незаконні прибудови можуть становити загрозу для відвідувачів. Перевірка стосуватиметься трьох моментів. Перше – проаналізувати дії всіх причетних, хто працював, хто ухвалював рішення. Друге – встановити, чи були усунені недоліки, раніше опубліковані у звіті. Третє – розробити варіанти, як краще надалі організовувати релігійні події в країні, щоб запобігти таким трагедіям. Чи знайдуть винних у цій справі, наразі спрогнозувати складно. Водночас, саме цей інцидент в Ізраїлі вже назвали однією з наймасштабніших трагедій в історії країни, не пов'язаних з бойовими діями. І хоча цьогоріч у святкуванні дозволили взяти участь 10 тисячам вірян, низка ізраїльських ЗМІ повідомили, насправді ж на горі Мерон зібралися майже 100 тисяч людей. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Німецькі екологи заблокували будівництво «Північного потоку-2». Німецький союз охорони природи подав до суду. У позові зазначили, що спорудження газогону руйнує морське середовище Балтійського моря. Його маршрут проходить 5 морськими заповідниками. Це вже друга екологічна організація в Німеччині, яка позивається через російський газогін. Доки триватиме судовий розгляд, будівництво на незавершеній ділянці зупинили. США цьогоріч збираються прийняти понад 62 тисячі біженців, четверо більше, аніж раніше. Зростання квот схвалив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Найбільше мігрантів очікують з Африки, Близького Сходу та Південної Азії. У Білому домі наголосили, що це відповідає національним інтересам США, а також нинішнім гуманітарним викликам у світі. На Херсонщині розквітли поля ірисів. Сталося це значно пізніше, ніж зазвичай, через тривалі холоди. Помилуватися красою на Станіславські гори поблизу Дніпро-Бузького ліману приїздять тисячі туристів. Наша Марина Михайловська теж там побувала. Різнобарвним килимом квіти вкрили скелі над лиманом. Загалом можна нарахувати до 60 відтінків. Це карликові іриси.
жовті іриси, тут є з голубенькими ми бачимо, є ось сюди фіолетові іриси. Це заповідні території. Дикі іриси облюбували їх ще до того, як тут з'явилася людина. Я приїжджаю сюди інколи з дитиною, тобто для неї це щось, це було таке захоплення. Вау, мамо, як воно тут? Ніхто ж не доглядає, воно саме виростає. Тобто, ну, для мене це теж якась дивина, бо часами вдома ти стараєшся, щоб та квітка виросла, а тут саме по собі. Зазвичай іриси з'являються ще в березні, але через примхи погоди цьогоріч із цвітінням забарилися. Та справжні шанувальники дикої краси й дочекалися. Сюди приїздять здалеку. Доступ до заповідних круч безкоштовний, але й неконтрольований. Якщо беремо п'ятниця, субота, неділя, от в день приїжджає більше 300 туристів. Ми після їх комунальним підприємством виходимо на суботники. Трошки буває, залишають деякий мусор, то ми теж чистимо територію. Олег мешкає неподалік квіткових полів. Рідні краї любить та намагається якомога більше їх популяризувати. Та от світлини з усіяними півниками схилами не викладає в соцмережі. Каже, туристи, побачивши такі фото, масово приїздять і винищують квіти. Не можна рвати їх. Ну, нема толку, бо вони дуже в'януть дуже швидко. Не можна копати. Дуже часто можна зустріти тут, коли люди приїжджають, прям лопатами відкопують. Тому що це природно-заповідна територія, тут взагалі не можна якусь діяльність вести. Не можна заїжджати автомобілями, масово не топтати. Аби захистити рослини, активісти навіть перекопали проїзди до скель. Це дорога до схилів. Фактично там, де якраз зараз квітнуть і квітнули півники, і такі от ями не дозволяють заїхати на автомобілях туди. Ці ями заривали вже 3 рази. Площі, де квітнуть дикі іриси, щороку зменшуються, зокрема й через сільськогосподарську діяльність. На скелях сусіднього села вони вже зовсім зникли. Тож активісти закликають гостей бути обережними, дбайливо ставитися до унікального поля і пропонують безпечні пішохідні маршрути. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал Інтер, Херсонська область. Засновник Microsoft Білл Гейтс розлучається із дружиною. Після 27 років шлюбу подружжя, яке виховало 3 дітей, заявило, що більше не може зростати разом. За даними Forbes, Гейтс – 4-та найбагатша людина на планеті. Його статки оцінюють у понад 100 мільярдів доларів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.